У Ясінянський ЗОШ номер 4 вже вчергове подарували рюкзаки майбутнім першокласникам. Народний депутат Верховної Ради України Петьовка Василь Васильович турбується про нашу малечу, майбутнє наше, допомагає чим може. І ця акція в 11-й раз вручення ранців у школу напередодні до 1 вересня, аби батьки знали, що є, що треба докупити. Ну, тут уранці є дуже багато речей, я думаю, що все саме необхідне є. У закладі цього року вперше за парти сядуть 18 діток. Це 13 хлопчиків, 5 дівчаток. Дуже раді цим дарунком. Ми дякуємо дуже спонсорам, що отримали. Кожен рік отримуємо ці подарки. І це нам допомагає в навчанні. У ранцях дітлахи знайдуть усе найнеобхідніше – зошити, папки, пластилін, альбоми для малювання, пенали тощо. У нас є тепер предмет технології, називається, і якраз на цей предмет, та папочка, яка є в сумці, вона вистачає майже повністю. Рюкзачки, якщо гарно носяться, то вони можуть до всі 4 роки носитися. Кажуть, що непогані ці рюкзачки, що того року давали, що вже навіть 2 роки тому, що носять, 2 роки вже. Батьки вдячні за таку допомогу, адже кажуть, зібрати дитину до школи – справа не з дешевих. Дітлахи, у свою чергу, вже з нетерпінням чекають шкільних буднів. Дітки наші дуже задоволені, дуже зраділи, що сумки будуть давати. Дякуємо нашому депутатові за такі подарунки для дітей. Це перші їхні рюкзачки, перші їхні подаруночки в школі. Вони дуже, я думаю, задоволені будуть до школи ходити, якщо підемо. Будуть носити, воно вже не терпиться піти зразу. Подивіться, що там у сумці є. Це радість дітям, що дають ці всі рюкзаки у школу. І вони раді тому. І нам велика допомога всьому. І батькам, і дітям. Дуже хочу в школу. Дуже гарно. Дякую за такий подарунок.